Oh, this thing.
сивий волос. Рідна, лети до мене. Голос, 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 голос. Він діставав гостинці. Трави лягали долі. Золота та цілунків буде всього доволі. Хто ти? Признайся. Доля? Тихо здригнеться колос. Вільному серце воля! Голос, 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 голос. Той, що повив валінком, той, що вплітав у коси ягоди на мистинки, досить! Уже голосить. Як же сльозиться небо, як же земля колише. Чуєш? Іду до тебе, іду до тебе, іду до тебе, іду до тебе, іду до тебе. Тиша, тиша. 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 Хлопчик, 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 якого не знала, бо він народився у іншу еру. Хлопчик, хлопчик, як тобі там було? Гукни мені через глибоке урвище років. Гукни, склавши долоні у рурку. Егей, мала, тільки нічого не бійся. А потім тихіше. А скоро і ти будеш. Хлопчик, хлопчик. Залізна доба піонерів. Залізний самоскид під ліжком. Мрії, високі та карколомні мрії, винищувачі, що ширяли над тобою малим у світі, як ніч велику, як ніч велику, як ніч. Хлопчику, хлопчику, хлопчику. Біла кульбавка волосся, прикушена нижня губа горда
і шалене бажання вирости, протаранити впертою головою крижаний панцир, ніби найперший підсніжник у лютому. Хлопчику, хлопчику, люлечки, лю, хлопчику, люлечки, лю. Своїх колінах через руки, охопивши худими руками, спрівши з них кошик вербовий. Люлечки, лю, хлопчику, люлечки, лю. То час наш спливає. Час спливає, час спливає, час спливає, люлечки-лю, люлечки-лю. То ти у колисці моєї ніжності, хлопчика, якого не знала ніколи. Ні-ко-ли. Не хочу. Не хочу, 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 будь ласка, не треба, не треба, не хочу, не хочу, не хочу, не хочу, не хочу, не хочу, не хочу. Пов'язка на очі до темряви ласа. Дзвіночок. Ще тенькає тихо. Тенькає тихо. Тенькає тихо. Це грудень зі мною гуляє у діда Панаса. Регоче на кутні. Пізнаєш на помацьки? Ганно. І горло стискає досада, як палець каблучка. До чого ти підеш? До нього? До суті? До ручки? Не треба, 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 не треба. Остання потреба приносити треба. Чи тіло, чи душу волієш. І знову надсадно роками ловити примару подібну до тебе. Руками хапати повітря, як яблука саду. Бо снігу по котики. Покотом схиблені зими і білі тумани, і чорні омани,
за ними. Не можу, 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 не можу. Уже ні повітря, ні віри. Приречена. І тиша гощана. І крокви здригаються кроками. І стали питальними, стали летальними речення і мовчанка зречення. Тільки відлуннями, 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 відлуннями. Доки докими, докими ще будемо бігти, неначе засліплені миші, миші. На дзвоник у тиші, на дзвоник у дрісненькій тиші. Цей час, що біжить як солдат, швидко пригнувшись під кулями. Час важкий, буцім наплічник, з якого нічого не викинеш. Набої і кровоспинне, спиною біжать мурашки, спиною біжать мурашки. І не зупиниш спогадів уночі про дитинство своє і синове, про козаків та розбійників через вічне тере. Вітер твій дитячий вже геть посилів, посилів. Пух і стополі, пух і стополі, пух, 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 вінні пух, пух, бух, бах, бабах. Знову накрило, гадять і гадять, мать. Це війна у режимі онлайн. Цей комп'ютер не вимикають на ніч. Чат із Господом Богом, бігом, бігом. Стрічка новин, як і стрічка Мебіуса плине у безкінечність. А життя тут таке кінечне, кіношне якесь життя. Щойно живий, фото на згадку, усмішка. Лайки, коменти, друже, тримайся, веселий смайл. За півгодини у стрічці новин на ФБ вже немає в живих того, того і того немає. Вільний портал до раю. Як комп'ютерна гра у режимі онлайн, так швидко тепер помирають. А сусідка чекала свого чоловіка з тамтої давно війни ще 2 роки, аж заки прийшла похоронка. Ще 2 роки
із ним балакала перед сном подумки, ще писала листи паперові та дорогі, паперові та дорогі. Надсилала світлини свої та сина. 2 роки фори випрошені у смерті. Випрошені. А тобі залишиться стерти його аккаунт із соціальних мереж, стерти його телефон, голос його, що червоною цілушкою стікав у слухавку, тікав. Тікав, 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 тікав. Голос тікав, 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 тікав. Тікав через вільний небесний канал. Як він умирав у сонях і балакав з тобою, жінка. Ой, сивая, та й зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Усі сади та й облітала, ще і знову зеленька обліта три сади, три тереми, три світлиці, ліси, де між заметами лисиці зметуть хвостами списані літа. А дівчинка щедрує. Сніг іде на коси, як покоси, на бліде лице її закинуте угору. Вона мовчить, до неї він говорить про все, що мусить збутися. Бо так палає глід на купині криваво. Підеш наліво чи підеш направо, твоє доправо. Але Божий знак, немов маяк, у млі не розтає. Дай Боже сили, дай Боже сили, дай Боже сили, дай Боже сили. Доню, в тебе є. В тебе є. Бачиш? В тебе є.
Чорних босоніжках.